Пане Олеже, по ситуації розкажіть нам, що на даний момент по людях, яка остання інформація щодо жертв, постраждалих, поранених і так далі, що у вас відомо? Ну, постраждала взагалі 31 людина, із яких до лікарні було відправлено 25 людей. Ну, в мене по одній інформації 25, по іншій 26. Із яких, значить, 19 середніх, також троє легких. Одна людина загинула, вона, ну, від поранень та пошкоджень. Також у нас є постраждали двоє дітей, 7 років та 9 років. От. Но інформація така, що вона буде змінюватися. У нас є тяжкі люди. І зараз ця інформація не остаточна. Дивіться, це був якраз період обідньої перерви. І, можливо, люди якраз приходили додому, наприклад, там на обідню перерву. Зараз ще тривають оці пошукові роботи? Можуть бути там ще люди під завалами? Зараз ДСНС заливає все, що може горіти та тліти. От, і зараз будуть, ну, вони обходять всі дома одразу паралельно. От я зараз дивлюсь на ці будинки. Можливо, може бути, але більше не, ні, чим так. Більше ні. Тобто постраждалих може не збільшитись кількість, правильно розумію? Ну, ми сподіваємося, що ні, тому що руйнування зараз, вони не такі, як коли прилітає С-300. Тому що по предварительним даним це було РСЗО. А скільки там руйнувань? Там скількість поверхів? Це в різні під'їзди? Тому що була інформація, що це дві ракети в цей будинок чи уламки? Там отак от стоять два будинки 9-поверхових. І воно як втрапило, от влучило по межі двох будинків. І від зривної хвилі повибивало вікна, і попадання, от вона якби насквозь пройшла, ця ракета. От. І якщо було це С-300, там вибухівки дуже багато, і тоді б обрушились би оба під'їзди одного будинку і іншого будинку. Але ці ракети, там вибухівки поменше, але є пожежа, є руйнування, і все одно є постраждалі. Це ж багатоповерхівка, і такий він спальний район, багато людей літнього віку. Та от двоє дітей. Зараз ж діти у нас не вчаються в школах, і вони знаходяться по домам. Угу. І от двоє дітей у нас постраждало. Ну, гарного то, що вони легкі поранення мають. Але діти постраждали. Пане Олеже, а ось голова Запорізької обласної військової адміністрації повідомляв, що є що влучання 6 російських ракет, і там одна навіть не розірвалась. А можете про це розказати? Так, є одна прямо в даху торчить, і її будуть ще й розмінувати. Він зараз був і координував всю роботу тут на цьому спальному районі. І вже поїхав, тому що у нас же ж прильот був десь приблизно в 11:15, в 11:20. От. Зараз тут міська влада вся знаходиться, всі служби, психологи, ДСНС, поліція, спецпризначенці. От. І дуже багато людей працюють, волонтерів дуже багато, донори, ну, люди. Як тільки в нас ця біда трапляється, зразу ж я випрацьовую така як влада, так і люди, які хочуть допомогти постраждалим. Тому робота була швидко злажена, розвернута і допомога надається. Угу. А ті люди, яких евакуювали, чи там уже всіх евакуювали, і куди їх відвезли, в яких умовах вони знаходяться, їм надали якесь помешкання? Спочатку йде регістрація всіх людей. Розгорнута палатка місцевої влади, яка
регіструю всіх людей, тому що у нас спочатку у нас є списки людей, які зареєстровані в цьому будинку. Потім, по мірі того, як їх вони реєструються, ми виключаємо із пропавших безвісті. І таким чином остаточно ми виявляємо, скільки людей нам ще потрібно вияснити, де вони знаходяться. Потім кожну людину опрашують, є їм куди їхати або немає. У нас зараз розгорнуті ТЦ, ну, тимчасові центри, в які людина може прийти і там отримати їжу, напої, там є пауербанки, там є місце для відпочинку і таке інше. Через деякий час буде подробна інформація по людям, є їм кудись іти або немає куди. А скільки загалом відселили, скільки загалом евакуювали? Ну, два під'їзда, які, от два будинки, вони один до одного, і між ними є деяке розстояння. От крайній один під'їзд і крайній інший під'їзд, оцих людей будуть відселяти. По іншим людям будуть ходити служби, які будуть задавати питання. Є, ну, і дивитися, що у них там по руйнуванням. Якщо це не сумісно з проживанням далі, да, там потрібно буде ремонт деякий, там вікна же повилітали і двері, і от тих людей будуть відселяти. Ну, я так розумію, що будинок знеструмлений там на якийсь час, так? Так, тобто так, у людей... Звичайно, звичайно. Не буде якийсь час електрики, не знаю, чи там газ підведений до того будинку, тобто так, зараз у нас не буде опалення. Газ також буде. Мінімум в двох стійках газ будуть виключені, а по іншим там далі вже газові відпрацьовують служби, але у нас через деякий час буде інформація. Угу. Закінчилась вже повітряна тривога в Запоріжжі? Знаєте, я навіть не відслідковую, я не встигаю її відслідковувати. От, ну, тому що потрібно працювати, є на чи ну надо ж допомагати, я навіть не відслідковую. Зрозуміло. Можливо, я навіть вам не скажу. Зрозуміло. Дякую вам за це включення, дякую за надану інформацію. Голова Запорізької РДА Олег Буряк був з нами на зв'язку.